Пане Олеже, я вас вітаю. Так, вітаю. Пане Олеже, як ви відреагували на те, що трапилося щодо вбивства Павла Шеремета? І так, у правоохоронці зараз називають три версії, відпрацьовують всі версії. Журналістська діяльність, особиста неприязнь і російський слід. Може, ви схильні до якоїсь однієї з версій більше? Прошу. Як я сприйняв цю новину, про яку дізнався вранці, як і будь-яка нормальна людина. Безумовно, це трагедія. І надзвичайно прикро і сумно, коли в центрі нашого чудового Києва вбивають людей. Тому я щиро співчуваю рідним близьким Павла Шеремета, тим його колегам, які його знали, які з ним працювали. Земля йому пухом. Щодо того, хто це міг зробити, ми ж розуміємо, що журналістів просто так не вбивають. Якщо журналістів вбивають, значить це або робить мафія, або це роблять спецслужби, це робить влада. Тому що журналістів вбивають або тоді, коли вони виходять і отримують резонансні матеріали, проводять якісь резонансні розслідування, або для того, щоб просто дестабілізувати ситуацію під приводом вбивства відомого популярного журналіста. Я не буду гадати, хто це зробив. Це справа честі правоохоронних органів розкрити це вбивство. Але пане Олеже, а ви сподіваєтеся на справедливе спецслужб і російського сліду? Сподіваєтесь на справедливе розслідування цієї справи? Я дуже хотів би, щоб розслідування було проведено об'єктивно і щоб цей злочин був розкритий. Але, на жаль, підстав для оптимізму мало, тому що давайте згадаємо, у 2000 році вбивство засновника Української правди Георгія Гангадзе. Пройшло 16 років, злочин по сьогоднішній день не розкритий. Знову вбивають журналіста Української правди, і в мене підстав для оптимізму про те, що цей злочин буде розкритий, у мене насправді мало підстав. Але насправді це жахливе вбивство показує, на мою думку, це показує почерк спецслужб. Тому що не може будь-хто, просто людина з вулиці, підійти, підкласти вибухівку всередину, в машину, і потім дистанційно цю вибухівку підірвати. Тобто, очевидно, що це працювали професіонали, а професіонали працюють у спецслужбах. І саме тому я сподіваюся дуже, що правоохоронні органи докладуть цих зусиль для того, щоб розкрити цей жахливий кривавий злочин. Президент Петро Порошенко заявив, що до розслідування вбивства Шеремета підключиться ФБР. Як вам така заява і чи допоможе ФБР розслідувати цю справу? Чи не розцінюєте, зокрема, ви це як визнання, може, власної якоїсь такої неспроможності розслідувати таку справу? Чи навпаки варто задіювати міжнародні спецслужби? Прошу. Оцінку роботи спецслужб і правоохоронних органів у справі розкриття вбивства Шеремета може бути тільки одна – це результат. Або цей злочин буде розкрито, і тоді спецслужби продемонструють свою професійну придатність. Або цей злочин, як у випадку з Гангадзе і багатьма іншими злочинами, не буде розкрито, і тоді спецслужби розпишуться у своїй професійній непридатності. Це, до речі, оцінка і нашій новій поліції. Бо зараз багато лунає критики на адресу поліції, що зросла злочинність в рази, і що, мовляв, у цьому винна нова поліція. Можливо, доля істини в цьому є, але я думаю, що більше вина у зростанні злочинності – це те, що вільно зброя ходить тут у тилу, яка привозиться з фронту. Також я не виключаю роботи спецслужб іноземних для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні, для того, щоб показати всьому світу, що Україна – це територія злочинності, це країна, де не працює закон, де вбивають журналістів, де вбивають політиків. І це все один великий план для того, щоб дискредитувати нашу рідну країну. Дякую вам, пане Олеже. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був